Щовечора їм доведеться говорити лише правду. Інакше прийдуть ті, хто розкриє її у свій спосіб. Якщо не боїшся, вмикай о 20-й. Оце вечір на Оце тебе. Знову застудився. Ти знаєш, що грип та застуда можуть викликати серцеві ускладнення. Під час хвороби віруси та бактерії здатні атакувати органи дихання і навіть серце та викликати його приховані ураження. Кардонат – спеціально розроблений комплекс вітамінів з карнітином для відновлення організму та захисту серця при застуді. Кардонат – відновленню допомагає, серце при застуді захищає. Кардонат – призначається педіатрами дітям з одного року. В одному звичайному дереві живуть надзвичайні істоти, що звуться хопси. Від творців Яготинського для дітей хопси ніколи не виходили зі свого дерева. Вони готували смачнючі йогурти. Але іноді хопси все ж таки відволікаються. Спробуйте нас догнати! Іноді вас катують. Бачили? Та одного разу хопси відправились на зустріч пригодам. Ну, коли вже ці пригоди? Завжди, на селфі на пам'ять. Це що, заборонений тунель? Це ж заборонений тунель! Стійте! Хопси ніколи не виходили з цього дерева! Куштуй йогурти та десерти від хопсів. Під кожною обгорткою на тебе чекає сюрприз. Хопси, захоплюйся. Коли містер Пропер приїхав на сімейне свято, він побачив, як легко брудниться підлога і як важко відмити її водою та милом. На щастя, його засіб для миття ефективно видаляє бруд і робить підлогу чистою. Підлога чиста, родина щаслива. Містер Пропер. Чиста підлога без змивання. Тато, це не наша мама. Застудилася? Ніс не дихає. Заклало повністю. Все ясно. Нежить. Застосовуємо Нокспрей. Нокспрей діє швидко, коштує недорого. Якщо нежить та закладений ніс, Нокспрей діє швидко, коштує недорого. Аріель – засіб для прання номер один в Європі. Коли коліки проходять швидко та безпечно, чи є хтось щасливіший за Петруся? Є тато Толік, який дав сину боботик. Ви тільки подивіться на цього тату! Оу, сорян. Ви тільки подивіться, це ж він! Найтатітніший тато-татусь! Тато всіх тат! Татусь боботику давусь! Коліків нема, а супер-тато Толік є. Толік, ти взагалі норма? Коли коліки проходять швидко та безпечно, бу-бу-бу-бу-ботик, щоб не болів животик. Спеціальна пропозиція. Заміни старі серце та печінку у нас та отримай набір судин у подарунок. Так буде колись, а сьогодні Бетаргін поверне енергію твоїм органам. Бетаргін діє на рівні клітин, відновлює печінку, допомагає серцю, захищає судини, заряджає силою та молодістю. Бетаргін. Зустрінь майбутнє молодим.